Щонайменше 106 хімічних атак здійснили війська сирійського президента Башара Аль-Асада під час сирійської громадянської війни. Це у спільному розслідуванні з'ясували BBC Panorama та BBC Arabic. Журналісти пишуть, хотіли показати, наскільки важливою стала хімічна зброя у переможній стратегії Асада. Усі названі хіматаки були здійснені з березня 2014 по квітень 2018. Це сталося вже після того, як президент Асад підписав міжнародну конвенцію про заборону хімічної зброї та погодився знищити весь хімічний арсенал країни.